паговорым пра падобныя рэчы з дырэктарам інстытута сусветнай палітыкі, нашым добрым сябрам Еўгенам Магдам. Еўген, добрый дзень, скажы, калі ласка, як зараз выглядае ў цябе сітуацыя і агулам, ці ты думаеш, што вось гэтыя зялёныя калідоры гэта сапраўды ўжо такая добрая воля Пуціна, што сапраўды вось будуць яны ўсё-такі адкрываць шляхі для вывазу людзей з тых тэрыторый, там, дзе гэта патрабуецца, гэта ў першую чаргу Сумы, Харкаў, Марыуполь. Вітаю, колеги. Я в Києві. Тут теж вчора щось намагалися якісь зробити зелені коридори на територію Білорусі, але ніяких потреб в них насправді немає, тому що Київ триматиметься і триматися буде. Я тільки дозволю собі ремарку стосовно привітання Путіна. Знаєте, якщо загинуло понад 12 тисяч російських військових, і, до речі, не тільки військових, але і співробітників приватних військових компаній, вони теж тут воюють, то нескладно здогадати, що десятки тисяч російських жінок стали нещасними. Вони втратили своїх близьких. Втратили ні за що. Втратили, тому що Путіну так захотілося, тому що його фантазія, вона передбачає подібні речі. Тепер про коридори. Я, долаючи огиду, читаю постійно російські медіа, ну мені вони потрібні для усвідомлення того, як подають інформацію. І дивіться, в російських медіа дуже активно намагаються рознести підрозділи Збройних сил і підрозділи нацистів чи націоналістів, це в них по-різному проходить. Ну, тобто росіяни, їм би свою загадочну руську душу краще зрозуміти. Українців вони не розуміють і зрозуміти не можуть. І це вже майже 2 тижні бачить весь світ, що Путін виявився насправді не геополітичним мачо, а старим збочинцем, який насправді може хіба що якусь жінку похапцем вхопити за сідниці, але нічого більшого. Цього не бачать тільки в Росії. Я розумію, який масштаб там пропаганди, коли у них їхнє достатньо комфортне в цілому життя ламається, а вони кажуть, ну, але ж там укропи немовлят їдять на сніданок. Тобто це, я думаю, нам всім потрібно буде ще брати участь у масштабній психологічній реабілітації тих, хто залишиться російським народом, тих, хто захоче свою приналежність до Росії зберігати і бути, ну, так би мовити, на території Росії. Я не знаю, якою буде її подальша доля, але я вірю, що ніколи Росія не буде такою, як зараз, агресивною, такою, що вона буде вважати, що їй все під силу. Ви самі бачите, в що перетворюють російські військові територію України. І я хочу нагадати нашим глядачам про тезу Путіна, про те, що, мовляв, не могли інакше, тому що готували напад на так звані республіки Донбасу. Це ж якими треба бути ідіотами для того, щоб готувати напад в умовах, коли 150 тисяч російських військових зібралися, сконцентрувалися кілька місяців на наших кордонах. Подумайте просто над цим. Ну, вось, да, это то, што мы казалі, канешне, недаацэнка Расіі агулам сітуацыі, да, вось пэўная недаінфармаванасць Пуціна. Слухай, ну вот раз мы ўжо пра гэта загаварылі, на тваё меркаванне, гэта сапраўды вось Пуціна недаінфармоўваюць. Яму сапраўды кажуць, што все добра, да, што расійскае войска самае моцнае. І мне проста вельмі складана паверыць, каб старога камітэтчыка можна было пераканаць в чымсьці, ну і ён гэта не праверыў, то бок каб у яго не было нейкіх людзей, якія могуць яму прадаставіць інфармацыю. Тады, калі ён гэтую всю паўнату інфармацыі мае, значыць, у яго проста тады праблемы агулам з успрыняццём рэальнасці і проста разуменнем таго, што адбываецца навокал. Як вот ти думаєш, в чим тут більш правди? Я думаю, що Путін – це небезпечний маніяк, який вирішив для себе, що він може вирішувати долю всього світу. І вирішувати так, як він вважає за потрібне.
І починає він з України. Тому що Україна, вихід в Україну, він дає потім можливість впливати на Молдову, на Польщу, на Румунію, на ту саму Білорусь, причому в такий спосіб відмінний від нинішнього. Хоча багато співгромадян України, моїх співгромадян, зараз, скажімо, дуже критично ставляться до ситуації в Білорусі. Я, в принципі, теж, як ви знаєте, критик Лукашенка, але я вважаю, що сьогодні ми маємо покладати на Лукашенка відповідальність за ті дії і на тих, хто виконує його злочинні накази. Доки білоруські військовці не здійснили перехід українського кордону, а я сподіваюся все-таки, що цього не станеться, відносини між нашими народами, між нашими державами можна буде реанімувати, можна буде відновлювати. Якщо це станеться, то це буде практично неможливо зробити. Це треба розуміти абсолютно чітко. І я нагадаю всім, я знаю, що багато хто ігнорує таку річ, як історія, але між українцями і білорусами останні понад 100 років не було жодних суперечностей і протиріч. Ми завжди одне одного підтримували. І у нас немає протиріч, які ми не можемо вирішити. Тому все, про що говорить російська пропаганда, це просто нахабна брехня. Вот слухай, раз уже так само, да, вот мы зачапілі гэтую тэму. Я тут не так давно сустрэў вельмі добрае выказванне, што другая сусветная і вось агулам гэтая атака на Польшчу была магчымая таму, што Гітлеру дазволілі ўвайсці ў Аўстрыю, дазволілі проста так далучыць краіну, яму дазволілі вось так жа пасля в судэтах праварочваць свае аперацыі. І Захад на гэта просто глядзеў з заплюшчанымі вачыма. А цяперашняя вайна Украіны, вайна супраць Украіны, пардон, магчымая толькі таму, што Пуціну дазволілі ўвайсці ў Беларусь, і яму дазволілі там вольна апераваць, таму што калі б расійскіх войскаў у Беларусі не было, то відавочна, што ніякіх зараз бы расійскіх войскаў пад Кіевам не стаяла. Яны бы туды проста не дайшлі. Мы бачым, што з іншых кірункаў у іх гэта не атрымалася. І вось мне здаецца, вельмі важна зараз вот казаць пра тое, што гэта таксама Захад праспаў гэты пачатак і уплыў Беларусі, уплыў таго, што адбываецца ў нашай краіне на рэгіён і магчымыя наступствы былі проста недаацэненыя. Як ты думаеш, зрабілі яны нейкія высновы з гэтага ўроку? Увогуле, урок гэта яны вынеслі з гэтага, альбо там далей працягваецца недаацэнка таго, што адбываецца ў нашым рэгіёне і ўплыву гэтага на ўвесь кантынент? Знаєш, коли в жовтні-листопаді була криза з мігрантами, то мені було прикро дивитися на те, як європейські політики шматують Лукашенка, його звинувачують усьому і не бачать, що за цією кризою стоїть Путін. Він стояв за цією кризою з мігрантами, це абсолютно очевидно. І зараз, я чекаю від європейської спільноти, від світової спільноти загального сигналу про те, що, власне, не просто у цій кризі винен Путін, це зрозуміло, але сигналу про те, що і без Білорусі архітектура європейської безпеки, без демократичної, успішної Білорусі, архітектура європейської безпеки буде неможливою. Ми бачимо, наскільки ви абсолютно правильно, як би вони опинилися в Гостомелі і в Ірпені, якби не пройшли через зону відчуження і не пройшли через білоруський кордон. Це було просто неможливо. Тому ми бачимо, наскільки потрібна солідарність, наскільки потрібна підтримка одне одному, наскільки все між собою в такій начебто великій Європі, але вона виявляється насправді такою маленькою. Тому ми маємо діяти спільно. І наша солідарність з борцями проти режиму Лукашенка, який став співучасником воєнного злочинця Путіна, очевидно, теж має бути сильнішою. Так само, як і прагнення білорусів. Я знаю, що громадяни Білорусі зі зброєю в руках захищають зараз незалежність України. І ми будемо вдячні їм, і зараз вдячні їм за це.
Вось таксама мне цікава запытацца тут, вот зноў жа, да, ўжо абмяркоўвалі мы з містарам Ляшко, да, гэтую гісторыю, хочацца задаць гэтае пытанне табе. Тут амерыканскі кангрэсмен спадар Масара заявіў аб тым, што Украіна зараз абараняе захад. То бок па факце вось Украіна ваюе за тыя каштоўнасці, якія Еўропа толькі дэкларавала. І мне тут хочацца спытаць на твоё меркаванне, наколькі гэта будзе ацэнена, таму што зараз мы бачым вось гэтую працэдуру прыняцця Украіны в еўразвяз. З аднаго боку распачатыя там нейкія ўжо вось адміністратыўныя рэчы, але з другога ж боку зразумела, што гэта не хуткае вырашэнне, і тут агулам будзе пытанне, ці захад гатовы зараз ісці на абарону сваіх каштоўнасцяў і радыкальна дапамагаць тым, хто гэта робіць. І вось што яшчэ важна, і ці не будзе ва ўкраінцаў крыўды на такую пазіцыю захаду, калі Украіна раптам, да ну вось калі Украіна пераможа, да, а я не сумнеюся ў тым, што гэта адбудзецца, і калі Украіна гэта зробіць сама, то ці не будзе проста такога падыходу, ну хлопцы, слухайце, мы і без вас тут справілись, то чаму вы нам зараз будзеце расказваць, якім чынам і куди ми мусимо рухатися? Як ти знаєш, війна робить світ чорно-білим. І емоції часто беруть гору над здоровим глуздом. Я усвідомлюю, що минулого тижня Україна зробила великий стрибок вперед в питанні європейської інтеграції. І так само розумію, що прагнення Грузії та Молдови до нас причепитися, воно виглядає, скажімо так, не дуже коректно. Але в сучасному світі у всіх є свої інтереси. Це теж правда. Тому будемо вирішувати проблеми по мірі їх надходження. Спочатку переможемо Росію, а потім будемо працювати над тим, щоб разом рухатись до європейської родини народів. І в цьому сенсі повторюсь, що без Білорусі безпекове рівняння в Європі теж воно не розв'язується. Розв'язати його, на мою думку, абсолютно неможливо. Чи будуть образи, чи будемо, якщо ми будемо довго ображатися, то це навряд чи буде конструктивним. Я скажу так, що допомога наших західних партнерів, вона з одного боку є безпрецедентною, а з іншого боку ми відчуваємо, що її недостатньо, тому що росіяни все одно вбивають ракетними, авіаційними ударами, вбивають мирних мешканців. І це болить кожному притомному українцю. І позиція НАТО, коли НАТО говорить, що ми не хочемо втручатися в цей конфлікт, але ж це найбільший військово-політичний альянс. Я знаю, що Україна не має юридичних документів для того, щоб НАТО втрутилось. Але ж не завжди є право в тому, щоб захищати слабкого чи слабшого. Є ще і поняття солідарності, адже Європа стоїть на принципах солідарності. Чому ж вона фактично зраджує своїм принципам? Це питання, на яке нам доведеться ще шукати спільну відповідь і шукати якусь адекватну розмову на цю тему. Абсолютно. Я думаю, што яшчэ нашмат якія пытанні нам патрэбна будзе знайсці адказы. Але вот давай тут узгадаем пра гэтыя перамовы. Тут кажуць аб тым, што 10 числа будуць сустракацца Кулеба з Лавровым, што ў Стамбуле будуць адбывацца нейкія размовы. Як ты думаеш, ці можа там дайсці да нейкіх прасоўванняў, вось, да нейкага, так бы мовіць, ужо сапраўднага дакументу ці нейкай дамовы? І галоўнае, ад чаго гэта будзе залежаць? Зразумела то, што гэта будзе залежаць ад сітуацыі на фронце, але ці ёсць нейкія іншыя фактары, акрамя ваенных, якія могуць паўплываць на пазіцыю Расіі і на пазіцыю Украіны цяпер? Це буде залежати насамперед від позиції Путіна. Я уважно дивився минулого тижня брифінг Лаврова з західними журналістами, і я скажу, що я ще ніколи такого не бачив. Коли протягом години міністр закордонних справ
змістовно відповів на питання тільки російського і китайського кореспондента. На всі інші питання він просто використовував як фон. Це при тому, що Лавров фаховий дипломат. І його хамство, яке почалося ще в січні, в грудні, це ж не просто так. Це абсолютно очевидна політична лінія, політичний вибір. Тобто Лавров є аватаром Путіна. І Володін аватар Путіна, і Шойгу аватар Путіна. Це треба розуміти. І вони не будуть вести якусь самостійну гру. Я в неї на сьогоднішній момент не вірю. Не вірю, що буде якась російська операція «Валькірія», яка дозволить знищити Путіна. Тому що насправді думки російської політичної еліти, вони часто абсолютно корелюють з його ідіотськими поглядами, де людина собі придумала власну систему координат, яка взагалі не корелюється з тим, що перебуває в сьогоднішньому сучасному світі. І ми маємо розуміти, що Путіна ми маємо зупинити виключно колективно, всі разом. Іншого виходу у нас просто немає. Вялікі дзякуй табе, Еўген. Заставайся, калі ласка, там в бяспецы, трымайся. Спадзяемся, што будзем звязвацца з табой у будучым і ў бліжэйшы час, і што ўсё будзе добра, што ўсё будзе Украіна, як у вас кажуць, слава Украіне.